Ліжко-фонд для ковідних хворих збільшився у Чернігові. Там в обласній лікарні відділення заповнене майже на 100%. Загалом за завантаженістю Чернігівщина друга серед усіх областей. Даніл Снісар продовжить тему. В обласній лікарні Чернігова для ковідних пацієнтів відвели два поверхи. Поділили на зони – зелену з більш легкими пацієнтами і червону для людей з важкою формою коронавірусу. Загалом тут 55 ліжок. Хворих на ковід вже майже півсотні. Це було терапевтичне відділення, але коли стала потреба розгортати ліжка для ковідних хворих, було вирішено таке прийняте рішення розгорнути тут. Відділення для ковідних пацієнтів тут незабаром мають розширити, як і у інших опорних лікарнях області, звітують чиновники. Зараз шпиталі на Чернігівщині заповнені на 65%. Гірша ситуація з кисневими апаратами. У нас фактично існує 1006 ліжок, з яких обладнано киснем 399 лише точок. Це насправді не так багато. МОЗ перед нами ставить задачі досить амбітні. Логіка така, що нам потрібно, значить, в найближчій перспективі розгорнути 2720 ліжок. Зараз Чернігівщина серед аутсайдерів за кількістю тих, хто від ковіду вилікувався. З майже 22 тисяч захворівших, одужавших менше половини. Тут така нагнітаюча обстановка. Скільки людей лежить? Це дуже страшно. Треба берегтись як можна. Знайомі є ті, що хворіють, є ті, що перехворіли. Є ті, хто перевіряється, чи хворіє, чи ні. По-різному. За це різно. Бережемось. Порівняно з іншими містами ми більш дотримуємося карантинних вимог. У Прилуках і дійсно карантинних вимог жителі намагаються дотримуватися. Люди у масках навіть на вулиці. За час перебування у місті ми не помітили жодного водія маршрутки чи автобуса, який би керував транспортним засобом з неправильно вдягненою маскою або без неї. Дуже положительно і стараємось носити, особливо в спілкуванні. Є така газета «Прилучаночка», ми її виписуємо, і там вона надрукувала номери мобілок. Усіх участкових. Є люди, хворіють, звісно, але я думаю, тут багато такої вірусної інфекції. По магазинах все чітко, люди дотримуються. Маски, думаю, в даний час можна носити. Ну, діло в тому, що мало хто дотримується таких уже різких обмежень, мабуть, люди вже звикли до всього до цього. Ну, а це, думаю, на совісті кожної людини. Зараз Чернігівська область на шостому місці серед усіх областей за індикаторними показниками. У розрахунку на 100 тисяч населення тут хворіють 647 людей. Даніл Снісар, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер».